Влітку батьки прагнуть, аби їхні діти добре відпочили. Окрім поїздки на море чи до бабусі, малюків можна оздоровити у дошкільних закладах. У міських садочках літньої пори діти частіше бувають на свіжому повітрі, на майданчиках. Адже саме тут відбуваються основні оздоровчі моменти. Ранок у дошкільному закладі номер 25 починається із зарядки та спортивного бігу. Вихователі жартують, що діти чи не з горщика вчаться втікати від недух. Втомилися, можна повалятися босоніж на сіні та пройти ароматерапію із цілющих трав. Найбільш вигадливі дошкільнята виробляють тут різні трюки, а потім на спортивному майданчику. У надувних басейнах проходять невеличкі водні процедури. Вихователі використовують усі можливості природного середовища. Літні міні-заняття влаштовують у куточках відпочинку, на березових пеньках або на травичці. Цю казкотерапію малято полюбляють. Діти з ясельної групи таким чином швидше адаптуються у садочку, впевнені вихователі. Наші вихователі власноруч створюють розвивальне середовище для діток. Ось ви можете побачити композиції такі квіткові. Вихователі створили на майданчику. Крім того, вихователі створюють такі методичні посівники для діток, для розвитку їхньої дрібної моторики. Ось ви можете побачити шнурівку. Ось такі гудзики дітки застьобують ручками. Аби малюки не втомлювалися, вихователі змінюють види діяльності. Спочатку гра, потім хороводи. У спекотну днину діти відпочивають у затінку дерев. Найбільш улюбленим місцем є пісочниця. Колективна творча праця об'єднує, вважають педагоги. Щоб створити місто-фортецю для звіряток, потрібна неабияка уява. Це розвиває моторику рук та творчі нахили. Поруч із казковою галявиною – водне царство. Пускання корабликів викликає у малят захоплення. Таке заняття та малювання бризкалками на асфальті – засоби оздоровлення водою. Спокійний за своїх дітей, що я віддаю надійні руки, вихователі досвідчені, всі грамотні. Влітку діти більш охоче п'ють сік або молоко просто на майданчиках. Свіже повітря та різноманітна діяльність підвищують апетит. І хоч ціни на продукти зросли, харчування в дошкільних закладах міста залишається збалансованим та раціональним, запевняють в управлінні освіти. Основними критеріями оздоровлення дітей являється раціональне повноцінне харчування дітей. В щоденний раціон дітей входить свіжі овочі, фрукти, соки. Гнучкий режим з максимальним перебуванням дітей на свіжому повітрі, а також активний відпочинок – це свята, розваги, ігри, конкурси, піші переходи, туристичні походи дітей. Девізом оздоровлення дітей є «Діти бігають, граються, їм здоров'я, усміхається». У дошкільних закладах міста понад 2,5 тисячі дітей. Влітку в садочках оздоровлюється 60% всіх вихованців.